десятий найвеличніший владар османів, Сулейман Великий. Хай навіки продовжиться його слава. Дарую тобі волю, дорогоцінні подарунки, охорону. Надає корабель, на якому ти можеш повернутися додому. Чи згодна ти? А якщо згодна, то коли бажаєш залишити його палац, столицю і державу? Визнаю, що нема Бога, крім Бога, і Магомед – пророк його. Нема Бога, крім Бога, і Магомед – пророк його.